рішенням виконавчого комітету Одеської міської ради номер 432 від 2017 року управління призначено замовником робіт з укріплення схилу та стабілізації сувних процесів за адресою Ланжероновський узвіз 2, Польський узвіз 8. На теперішній час, згідно з розробленою проектною документацією, яка пройшла узгодження та отримано позитивний висновок звіт щодо надійності та міцності проведених проектних робіт, на теперішній час виконуються з роботи з облаштування підпірної стінки на буронабівних сваях. Дана стінка буде двох'ярусною, тобто перший ярус на нижній терасі та другий ярус на верхній терасі. На першому етапі проектом предусматривається облаштування підпірної стінки на буробивних палях. В подальшому, що забезпечить стабілізацію сувних процесів і утримання схилу, а в подальшому на другому етапі планується облаштування нагорного лотка для перехвату поверхневих стоку і відводу їх в існуючу мережу дощової каналізації і також благоустрій території. Це підрозуміває висадження кущів, дерев, квітників та благоустрій у виді освітлення даної території наружними фонарями.